вітання глядачам Рудани. В ефірі програма «Місто» про новини четверга. Останнього дня квітня розкаже вам я, Анна Паукова. Вічний інститут УКНУ відкрилася виставка художніх робіт. Традиційно свій творчий здобуток експонували як студенти, так і викладачі вишу. Подробиці в сюжеті. Роботи 5 студентів факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту і полотна їхнього керівника Ірини Красюк від сьогодні прикрашають стіни виставкового залу вишу. Виставка стала своєрідним звітом митців про останні творчі звершення. Виставка дійсно посвящена темі, злободневній темі, сучасній темі. Вона виспіває народне українське творчество, наші традиції, наш епос. Тому я думаю, ця виставка буде цікава не тільки професіоналам, але й зрителям. Окрім нинішніх студентів педінституту, учасниками виставки стали і випускники до «Альма-Матер», які завжди приходять із радістю. На даній виставці присутствує 7 моїх робіт. Це натюрморти, пейзажі і цвіти. Хожу я в кружок Ірини Олександровни вже 4 роки. Мені дуже подобається, я вчусь багато новому. І так же саме, як будь-який художник, він вчиться всю життя, і от воно у нас теж вчиться. Здесь представлены 3 мои работы. Это пейзажи, которые были сделаны в Грузии. Благодаря Ирине Александровне я имела такую возможность поехать на пленэр в Грузии, где и непосредственно были написаны эти работы. Виставка триватиме майже місяць. Організатори запрошують відвідувачів оцінити представлені на ній роботи всіх бажаючих. Кажуть, двері факультету мистецтв завжди відкриті для справжніх поціновувачів прекрасного.